Лікарі борються за життя нашого колеги, оператора одного із національних телеканалів. Вадима Макарюка жорстоко побили у п'ятницю ввечері, коли він знімав конфлікт на харківському ринку Барабашово. Наразі Вадим знаходиться у реанімації. Подробиці цієї історії дізнавалася Світлана Шекера. Оператор Вадим Макарюк у п'ятницю ввечері знімав на ринку Барабашово чергове загострення конфлікту між підприємцями та адміністрацією. Ось ці кадри. Біля магазину «Натовп» з одного боку чоловіки в зелених футболках. Далі – кордон поліції. За ним кілька десятків молодиків. Чути, як кричать «Бий рудого!». Ймовірно, йшлося про Макарюка. Кілька чоловіків кинулося наздоганяти оператора. Стріляли у спину. Потім повалили на землю і добивали лежачого. Колега Вадима першою приїхала до нього в лікарню. Зараз Вадим у реанімації, він там з ночі п'ятниці, він у важкому стані. Нападники відібрали у Вадима камеру. Наступного дня її знайшли на ринку, вже без картки з відео. У поліції порушили кримінальні провадження одразу за трьома статтями. Розбійний напад, насильство щодо журналіста, перешкоджання професійній діяльності. Але підозрюваних та затриманих у справі немає. Більше двох, тому що на даний час встановлено у нас два нападника, які там вчиняли активні дії стосовно журналіста. Підприємці кажуть, конфлікти на ринку давні. З тих, у кого сплив термін оренди магазинів, вимагають чималі гроші. Тих, хто не платить, викидають із крамниць разом із товаром. У них після одного протистояння, значить, образувалася якась, ми їх називаємо зелені чоловічки, там щось погран, там якийсь контроль. І от вони ходять потім з палками, з дубинками, з оточим газом, вони ходять вооружені, по большому счету. В адміністрації ринку своє бачення ситуації. Є законний орендатор торгового об'єкту. Он пришел на свой объект, и его оттуда выставили. Он обратился к своим побратимам по АТО, к ветеранской организации, членом которой он является, вот, за поддержкой. Ребята из общественной организации пришли пообщаться с вот этими вот захватчиками магазина. Диалога не получилось. Вызванная полиция не смогла предотвратить. Харківські журналісти збирають підписи під зверненням до начальника поліції, міністра внутрішніх справ та генпрокурора з вимогою якнайшвидше провести розслідування та покарати винних у побитті оператора. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці телеканал «Інтер Харків».